хочуть також вигравати, молоді, хочуть доказувати, тому що в команді є декілька опитних гравців і вони хочуть їм не уступати. Тому команда завжди б'ється до кінця, до останніх хвилин і дає завжди хорошу ігру. Тому з ними дуже треба настроюватися і давати з ними хороший бій. Амбітною і цілеспрямованою називають у «Соколі» команду НБ ВНПУ. До матчу з нею готуються в звичному режимі, відпрацьовують ігрові моменти і техніку футзалістів. За 2,5 роки в клубі виробили оптимальну схему тренувань, пояснив головний тренер хмельничан Роман Ковальчик. Та працювати, каже, ще є над чим. Дуже багато ми повинні навчатись, тому що в нас надзвичайно молода команда, навіть надзвичайно молода команда. Деколи я сам вражаю, що вони так скоренько це все впитують. У першому колі екстраліги хмельницький «Сокіл» обіграв житомирський «НБ ВНПУ» з рахунком 6-2. Тоді, пригадують, в клубі перемога не була легкою. На просту гру не розраховують і цього разу. Буде, звичайно, напружена ігра, тому що проти «Сокола» в Україні всі грають з двійним бажанням, тому що команда на першому місці, а найгірше, що найбільше, що їх всіх дістає, це надзвичайно, це те, що просто молоді хлопчики 19 років, 18-20 і можуть собі давати ради. А це, знаєте, дуже хороший подразник до всіх команд. Прогнозів на матч з НБ ВНПУ у хмельницькому «Соколі» не дають. Завдання на цю гру, як і на всі інші – перемога. Вигравати завжди важливо, тому що це опит, це престижно і турнірне становище нашої команди. Хочеться завжди закінчувати рік, який проходить, на, можна сказати, на хорошій ноті. Так як ми лідіруємо і є на першій сходинці, ми будемо грати тільки на перемогу. Люба помилка може коштувати втрати перше місце. Тому ми маємо грати завжди на перемогу, для того, аби виконувати поставлені перед нами задачі. Матч хмельницького «Сокола» і команди НБ ВНПУ, яка цього сезону представляє Київ і Житомир, відбудеться в неділю в Житомирі. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.